Військовозобов'язані чоловіки повинні прийти до комісаріату. Коломия та район лише наполовину виконали завдання держави і на збори відправили недостатню кількість тих, хто має стояти на захисті України. Мова, зокрема, про резервістів та контрактників. Перші резервісти вже поїхали на навчання на військовий полігон, але їх надто мало. Військовий комісар Юрій Копадзе звернувся до керівників сіл та ОТГ, щоб ті посприяли покращенню ситуації і переконали чоловіків не ухилятися від своїх обов'язків. 28 число була дійсно поставка резервістів оперативного резерву другої черги. Це територіальний резерв. Хотів би наголосити, ці люди, які пройдуть ці збори, вони будуть зараховані територіальний резерв нашої громади. І при будь-яких бойових діях, мобілізаційних заходах, ці люди будуть знаходитися в теренах міста Коломия і району. І залучатися до участі бойових дій при мобілізації, ще раз повторюю, не будуть. Це один із позитивних моментів. Крім того, хотів би подякувати сільським селищним головам, керівникам ОТГ за проведену роботу. Хотів би відмітити ряд сільських селищних рад. Це такі як Корщів, Корнич, П'ятики, Воскресінці, Королівка, Слобода, Потинія, Підгайчики, Лісна Слобідка, Рунгури, Замулинці, Спас, Ніжня Вербіж. Це ці сільські ради, які справилися з завданнями, поставили наслідки, деякі, допустимо, як взяти Корнич, вони поставили 3 військовозобов'язаних. Це вам дуже вам дякую. Всі решта сільські селищні ради ОТГ недостатньо приділили увагу цьому питанню. Я би вас попросив би, у нас залишилося. Ми на даний час виконали на 50% поставлене завдання. Тому я вас попрошу провести сьогодні ще роботу, вийде таких кандидатів, які, скажімо так, не то, що бажають, вони зобов'язані, всі люди, військовозобов'язані чоловіки до 60 років, направитись на збори, знайти таку роботу і, будь ласка, доставити до військового комісаріату. Продовжуємо роботу, що відбору на військову службу за контракт, за контрактом. Це як і 128 бригада, 10 бригада, 80 бригада міста Львів і Чернівці. Крім того, проводиться робота і по ДОВДВ. Зрозуміло, зараз це, скажімо так, така одна із основних один з основних напрямків нашої роботи. Тому попрошу, якщо є такі кандидати, які виявили бажання проходити військову службу за контрактом, направляйте, будь ласка, військового комісаря. Один із таких мотиваційних чинників, що буде сприяти в подальшому щодо військової служби за контрактом, законується вже в Верховній Раді законопроект, де військовослужбовець рядового складу буде отримувати заробітну платню від 12 тисяч гривень. Офіцер буде отримувати біля 20 тисяч гривень. Розумієте, це навіть питання вже деякі погоджені з фінансовим департаментом і народними депутатами. Так що чекаємо підпис президента. Я надію, що з 1 січня нам Леонід не буде заперечувати, ми деяких контингентів від ним, прошу за слово, будемо віджимати. Тому, в принципі, це є такий позитивний момент. І на закінченні хотів би ще раз попросити вас, голів сільських селищних рад, керівників підприємств і ОТГ, у нас залишається сьогодні і завтрашній день. Будь ласка, знайдіть цих людей обов'язками і обов'язково вам ви зобов'язані доставити їх до військового комісаріату.